Михайло. Да. Ми тебе вітаємо у нас. Добрий вечір. В нашому молодіжному центрі, на нашому молодіжному подкасті в рамках каверкінг-центру. Я тут із молоді тільки себе бачу. Дуже, ну, дуже раді тебе. Класно, що ти себе бачиш. Ну, глаза так вилазять. Розкажи нам, як ти потрапив в молодіжний центр. Ця історія почалась ген-ген. Багато років тому, за небокраєм. В сьомому класі, коли я навчався в 9-й школі, мені педагог-організатор запропонувала сходити на тренінг. Вони поймали, що потрібно кудись дівати енергію цього малого. Запропонували сходити. А це був Active Citizens, який організовував Радік тренінг. Аліна Познанська приїхала, дякую Аліні. Це та людина, яка змотивувала молодого хлопчика. Місто активних громадян? Так, да, активні громадяни. Вона тоді такий спіч проводила, що ми, ну, мені реально захотілося займатися громадською діяльністю. Я тоді знайшов себе в тому. І протягом 2 років я займався, я з ОМЦ. Ну, так, да, ну, співпраці це було голосно. Я брав участь у заходах ОМЦ. А що там саме було? Дивись, там були монополії. Пам'ятаю монополії, день вуличної музики. Потім відкрита сцена, це ж на дні вуличної музики. Також на 9-й школі малювали графіті. Зоя Барик по ньому малювала. Це після того, як ти намалював ате графіті біля міськради, що почали віруситися. Це через рік. Ну, да, тільки... А що це було за графіті? Ате графіті біля міськради. Ну, ще вона малював, люди почали теж малювати, потім він теж малює. Ну, тільки... Навіть не пам'ятаю, що там було. На міськраді? Ага. Українка з Анджеліни Джолі. Анджеліна Джолі. Це історія про те, як всіх попустила, а ще в учені. І про що я? Коротше, я пам'ятаю монополії. А, знаєте, що ще було? Книжковий квартирник, здається, так вони називались. Ми прийшли, ми спілкувалися про книги. Ні, це ще було в Мопачино. Ми збиралися в Мопачино. Там я познайомився з Віталіком Шлєнтовим, Андрієм Марчуком, Максом Гуськом. Тобто, ну, це така двіжуха застала. Юлією Савочкою, тобто всі, хто зараз... Це молодіжна тусовка, який був. Так, да, там була доволі така прикольна молодіжна тусовка. Всі тільки починали, себе шукали. Зараз то, звичайно, кожен якось вже вибрав свій напрямок. Потім ми створили осередок фрі з Віталіком. Картоплі? Фрі. Фундація оригінальних ініціатив ВМГО реально крута. І завдяки їхнім методичкам, завдяки тому першим наказам, які писали, першим статутам, реально я почав вивчати юриспруденцію. Взагалі, що таке поняття юридичні особи. Це все. І мені дуже помогло це по життю. У нас там був осередок, ми там намагались, але у нас там всі були там до 16 років, 15-16. Це було так прикольно. Один період я був ТВО, потім, плюс ми брали участь в місцевому самоврядуванні. Ми організовували фрішко і квести. Я намагався, це мій перший провальний проєкт, як я фрішколу організовував, як менторів не зустрів. Раніше як, я приходжу на автовокзал, а ми запросили спікерів з Харкова. Їх нема. Все. І, коротше, спікером буду я, да? Ні, ми приходимо, а людей теж нема. А у нас на кавабрейк є? На кавабрейк. Я не зміг знайти взагалі ніякі кошти по фандрайзингу для того, щоб, ну, щоб це якось... Зрозуміло, організувати захід. Так, щоб кавабрейк організувати. Тут до заходу остається. Я не знаю, що робити. Я тобі дуже ще соромився. Нічого, мій друг Єгор... Горішні, ми могли його бачити де в кліпі. Ну, ви то його бачили, це такий патлатий хлопчик. Да, танцюрист. Це... А, ага. Да. Єгор? Да, Єгор, ага. Бальник. Фоточку нам світового Єгора. Рівня, тут приліпить, пожалуйста. Людина нічого собі. І оце він проспонсорував цей перший захід. І це так наші умовні 320 гривень фундаментальні, які висять ще досі. Уже там куча всього мінялась, але ці 320 гривень. Висять, я йому тоді розписку написав. Ну, коротше кажучи, не прийшли ні спікери, ні люди. Що ми зробили? Ми провели вечір кіно. Ми якось в бібліотеці договорились. Я вже не пам'ятаю, як це все було. Я не знаю, як. Я зараз думаю, що таке провести захід. Ось спікери, ось на кавабрейк. Ну, зараз у нас все легенько складається. А тоді в 14 це було, звісно, трудно. Ну, коли ти молодий, ти нічого не знаєш, як працюють ці всі громадські ініціативи, як треба запрошувати людей. А сором'язливість, це все воно і грало. Потім це але, було... Але ж тоді, ой, вибач, що тебе перебиваю. В 14-му році... Мені було 14, це був 16-й. Це був 16-й рік.
Це в мене вже в Україні не було. Як тут по соціальним мережам взагалі люди спілкувалися? ВКонтакті, бо... Тоді був ВКонтакті, да. У нас була фрі... Фейсбук з'явився тільки в 2017 році, після того, як забанили ВКонтакт. Ну, маєш на увазі, що активність в Фейсбуці? Да, тому що з ВКонтакта із однокласників полізла вся нечисть Фейсбук, і він став таким, який є зараз. І в Інстаграм. Це фішка в тому, що ти приїжджаєш, наприклад, там якусь європейську країну, ти такий на Viber напиши мені. Вайбер? Що це таке Вайбер? А де ви спілкуєтесь? Фейсбук? І абсолютно всі спілкуються в Фейсбуці, там ніхто не знає, месенджер. Що таке Телеграм, що таке Ватсап. Так, всі через месенджер, через Фейсбук. Серйозно, там не було платформи отакої, наприклад, нормального месенджера? Ну, так. Да. Я щас заберу вашу роботу. Напишіть в коментарях, яким месенджером ви зараз користуєтесь, і чи взагалі зручний для вас месенджер Фейсбуку. З тебе п'ятерка. І хвилинка реклами нашого Ахтирського молодіжного центру також є. Телеграм-канал, будь ласка, всі заходьте, підписуйтесь. Ага, камера моя тут. Заходьте, підписуйтесь, там у нас всі актуальні події виходять. А сторінка Viber? Ні, сторінка Viber. Розсилка. Взагалі також підписуйтесь на активності в Інстаграмі. Ми там викладаємо, окрім телеграму, ми ще там викладаємо історії. Ви можете побачити, як проходить наша діяльність. І ще така негласна, те, що не стосується звітів, заходів, планів. Ви можете побачити, як Владік особисто запрошує на заходи, або як ми тусуємося під Just Dance, тому що закінчили цей страшний робочий день. Дуже страшний робочий день. Так, да, напрягали страшне. Взагалі, порівняно... З нинішнім часом змінилася атмосфера молодіжного центру і в цілому молоді, яка тоді спілкувалась і зараз. Да. Що, і якщо змінилось, то що змінилось? Дивіться, в чому була різниця. Після того, як оце тут у нас ще міське самоврядування, ми МУЗ тоді створювали, це міське учнівське самоврядування. Потім якось так вийшло, що на з ТВО головою я не став. Ну, мені там, мій тоді батьки... Вони були проти цієї діяльності. Вони не розуміли. Тільки ТВО. Тимчасово виконуючи обов'язки. Але де? В осередку. Фрі. Осередку фрі. Да, це фрі. Ага, це фрі. Після МЦ ми відійшли від фрі, ну ми типу, як спілкувались. Але воно було так. Потім, дивіться. Я з ТВО головою не став, типу вибори, а я на дачі. Ну, батьки не розуміли, чим я займаюся, десь пропадаю. Оце... Діти, спілкуйтеся зі своїми батьками і розкажете, чим ви займаєтесь. Бо мої узнали про те, що я співаю, тільки на випускному в Щепкіна. Ну, не прям так, ну хай. З приводу чого. Потім у нас вибори МУСа, я там теж щось готуюсь, не виходить. Вибирають теж інше. Я такий, ну, значить, судьба. Я ще, трошки поістерив, та ну його. І поїхав у Суми. Я був у Сумах 10-11 клас, я перший курс, плюс в Ахтирці я знову не повертався в громадську діяльність. Перший курс, а де ти навчався? Перший курс СумДУШ на спеціальності історія. Ну, зараз четвертий йде. І десь знову з'являється, я кажу, я десь почав вже після того, як у нас почали стухати активні бойові дії. Тож, по правді кажучи, я взагалі не знав, що ОМЦ діє в Славні, ще щось. А я бачив людей, я питав, що там, якісь активності. А коли вже я почав спілкуватися з Сашою Богаєнко, та двіжуха, давай зайду на інсту, що ж там нічого нема. Оказується, мене відписало від інстаграму АМЦ, і я тупо не знав, що там іде якийсь двіж Паріж. Сам я якось не попадалось, і от у мене є різниця. Те, як я поїхав, те, як я приїхав. Ну, навіть не те, як я приїхав, як я ось півроку тому, знову почав спілкуватися, заходить, давайте щось робити, вау, круто, класно, а чи можна? Через те, що тоді така молодь, як я, 7-8 клас, почала ходити, ти вже за цей час була і молодіжна рада, і БУР. Те, що було і з міським самоврядуванням. Оця молодь, вона і тут вже почала робити якісь свої активності. Хтось відійшов до МЦ, хтось... ще з тих часів залишився, але сам факт, оцей вайб, я вивчу молодіжне слово, він поширюється. І завдяки тому, що було ти на початку, зараз є те, що є зараз оце ВМЦ.
особистий вклад і Радіка, і кожного того, хто був на кожному періоді. Зараз це вже схоже на молодіжний центр. Це не просто вже ГО, молодіжний центр, це вже реально. Це не віжу, це центр. Сюди люди приходять, ти заходиш, і ввечері оця сліза скупа морська тече, тому що тут дітка займається, тут польською займається. Підвалі готовляться до стендапа. На другому етажі там Саша ліпе дизайн. Це найкраща реклама Охтирського молодіжного центру. Дякую, Міша. Дякую. Десятка. Коротше, підсумовуючи, тоді це була така ГОшка, це були ініціативні люди, на лісовичку організовували. Боже, ще був Let's Do It. Я в підлітковому був максимально просто боязливий якийсь хлопець, того, що я брав відповідальність, а я її виконав не то, що мені не хотілося, а то, що я боявся. Це тупо Let's Do It. Нікого ніяк, тут якби прибирання, а я координатор по Охтирці намічений. Причому намічений ще був, мабуть, січня. Нікого нема, ніхто нічого не той. Я думаю, ну і ладно. Бачу Радіка. Що там, як там? Та, це той. А що полицдує тут? Та, нічого, нікого нема, не знаю, як його робити взагалі. Він на мене дивиться. А що? Що ти мовчив? Та, ну я не знаю, я стісняюсь. Це просто. Пухкенький Міша, це ну, його обняти і плакати. Давай щось робити. Все, давай, ми за тиждень зробили акцію, пропіарили її, розбили акцію, осередки, знайшли мішки, знайшли, все знайшли. Я навіть не знаю те закулісся, яке вони робили. Потім ми біля Альтанки організували вже вечір після цієї акції. Я його тоді вів, я вже тоді трошки опірився за цей тиждень. Я його вів біля Кнежі, і ми провели цей захід. За тиждень ми його зліпили. І доволі нормально, прибирання було таке активне, але взагалі оце. Тоді воно все було, знаєте, так, це була компанія, в якій, ну, однодумці, вони роблять оце, роблять оце, роблять оце, але, в принципі, всі разом крутилися навколо якогось одного напрямку. Вирішили, оцей проєкт зробили, цей проєкт зробили, цей проєкт зробили. Чого зараз набагато крутіше? Тому що оці люди займаються цим, ці люди займаються цим, і кожен напрямок масштабується, розвивається. Приходять структура. Нові люди. Так, да, структура. І тоді оця громадськість дала мені навички по документознавству, по діловодству. І чого воно? От воно мені дуже багато в житті зіграло. Це той був начало, завдяки якому я міг далі лізти і що мені допомогло. І кожен із нас, коли тоді приходив, він знаходив те, де він може себе реалізувати. В принципі, задача молодіжного центру – це допомогти реалізуватися молоді. Щоб вона замість того, щоб на гешки гулять і пить курить, займалась чимось, ну, окрім того, що суспільно корисним, хоча б собі не в мінус. Ну, ось дивись, ти постійно, як постійний учасник молодіжного центру, ти бачиш взагалі, що тут відбувається. Що б ти взагалі хотів сказати молоді? Бо ми постійно проводимо заходи, ми їх афішуємо, ми її розкидуємо по каналам, по паблікам, робимо рекламу. На YouTube зараз почали частіше викладати відос. До речі, дивіться наш подкаст на YouTube, розшарюйте його, ставте вподобайки. Розшарюйте. Так, я share від англійського, приходь на мовні курси. Ну, у мене шарик в голові, такий шарик. І от ми це все піаримо, ми розказуємо, що чим ми тут займаємося, ми, як то кажуть, виховуємо молодіжних активістів і даємо можливості молодим людям розвиватися і знаходити себе. Чому насправді мало людей приходить до нас в центр, з твоєї думки? Ти більш молодий, ніж ми, наприклад, з Ігорем. Ти спілкуєшся з більш молодим поколінням. От зараз, наприклад, що заважає? Так, є навчання, є, наприклад, в когось там якась перша робота, не перша, хтось, ну, зрозуміло, що в когось менше часу, в когось більше. Але ті можливості, які у нас є зараз, наприклад, вони наскільки потужні, бо я вже про це неодноразово згадував, в моїй молодості, коли я ходив в школу, наприклад, навчався тут в Охтирському коледжі, у нас не було таких можливостей. У нас не було ні осередку, в нас не було апаратури, в нас не було взагалі нічого. Ти нічого не знав, ти нічого не вмів, ти навіть не знав, як себе реалізувати.
Чому зараз немає... Ну, чому зараз молодь не має бажання? Не прям біжить, так? Да? Ну, дивіться. Тут є купа факторів. Скажу одне, оцей меседж, який я, в принципі, всім несу. Дивіться, у нас життя одне. І, ну, це життя земне, воно одне. І у нас є два варіанти, як його прожити. Тому що наше сприйняття світу, як камера, знову ж таки. Як налаштуєш, так воно і покаже. Один той самий кадр, один той самий ракурс, але можна освітлення, все там грається максимально. А якщо ще й змінити ракурс, то там взагалі можна що хоч сфоткати. Це ти вже прям філософію. І тох. Молодь, у вас є два варіанти, як проводити свої ці роки. Круто, класно, корисно, і ще коли ти виходиш весь такий наповнений, вау! Або сидіть і страдати отак вдома. Говорити, що все не так. Плюс це ось просто не всі, в принципі, є потенційно тими, хто прийде в молодіжний центр. Прикол в тому, що ну, всіх неможливо одночасно обгорнути, обійняти, комусь доля не бути тим, хто постійно тягнеться вверх. Плюс у кожної є різні етапи. З приводу чого ось не йде молодь. Це був мій меседж. Тоже ще одне молодіжне слово, я учусь. Чого не йдуть? Дивіться. Формат молодіжного центру був останнім часом крутий, класний, добрий. Але люди, вони ведуться за тим, що круто. Останнім часом ми почали змінювати формат піару. Ну, ти ж поняв. Ось оці останні відео, де ми проходились по молодіжному центру, який Люберець знімав. Потім ми почали знімати більш неформальні відео в історії, де заклик до волонтерських акцій. Плюс ми почали поширювати інший, новий дизайн, більш такий розкріпощений. Ми повинні своїм піаром показувати те, що у нас круто. А що, у нас класно. Що зараз молодь вважає крутим для себе? Що ну, вона обирає щось трендом. Інше? Ну, взагалі. Треба дивитися якщо, по трендам просто. Ну, алкоголь там, або просто сидіти вдома, ну, Ютуб дивитися. На алкоголь, мені здається, зараз ну, не прям так, щоб на якомусь першому етапі. Ні, в цілому. Чи, от, чим зараз займається молодь, які там, ну, от, 18, 20... Хай 16. 16-25, плюс-мінус. Давайте зараз сформуємо, тому що ні для кого не секрет, що я теж не особо відношусь до прям молодіжних трендових двіжух. Я тільки в це питаюсь влізти. Ну, зрозуміть. Давайте подумаємо. Перше, молодь завжди потребує самовираження. В чому зараз самовиражається молодь? Ну, оригінальність, не бути схожим на кимось. Це іншим. Самовираження, окей. В чому? Тік-токи. Зараз модно бути фріком. Давайте так. Ну, стиль ну, фріка. Воно вже, воно вже по чуть-чуть відходить, але ось був ось період такий, що ти чим більше ти виглядаєш по-дурному. Він тільки почався. Ти так але, справа в тому, що взагалі слово фрік і, в принципі, там якийсь рух фріків, він, в принципі, вже перестає існувати як такий, бо це стає плюс-мінус норма. Тобто люди вже і так шукають. Просто це ж не заважає тобі, якщо ти фрік, да. Або ти там тобі не заважає займатися тим, чим займаєшся тут. Просто чому ці фріки, ще які в них зараз інтереси? Там, наприклад, скейт, є багато скейтерів в місті з'явилася, субкультура, якої колись не було раніше. Паркуристи колись були дуже популярні так, в Охтирці. Ну дивіться, ну, це не фріки. Я з приводу фріків, я ж теж можу використовувати невірне поняття. Ну це дивіться, розуміємо, що на твою думку, тобто як ти думаєш? Ну дивіться, фріки, в моєму розумінні, це от оці радикально налаштовані до суспільства соціопати. Ну, такі, як панки були, емо, розумієш? Тобто вони несуть своє. Отак вони це бачать. Ось кого я називаю в плані фріка, ну, свого часу. Тоді були панки. Розумієш? Ну, але ж, з другої нічого, це люди, які в першу чергу рухають суспільство. Те, на чому формуються смаки, тренди і так вони, далі. Вони не рухають суспільство, ну... вони показують, де є проблеми. Вони показують, де є гарячі огники. В суспільстві, де болить, або де вже накипає. З приводу чого ти сказав, що не можна бути одновременно самовиражатися і в той же час бути там розвиватися все інше. Зазвичай цим всім займаються люди, в яких щось, ну реально це невротики, в яких дуже сильно всередині все воно болить, перекручується, їм потрібно це зробити. Є просто самовираження. Я знаю людей, які повністю зататуйовані. Татуйовані в пірсинги, вони йдуть, вони добрі, гарні люди, вони в церкву приходять. Ну,
Це просто. Службу веду. Поки ні, я жду цього. Вони повністю, розумієш, зовні вони виражаються, бо їм так хочеться себе бачити. Але вони не агресивні, не радикальні. Це моє. Його ніхто не чіпає. І вони готові розвиватися все. З приводу фріків я говорю про цих радикальних таких, як ні, і їхня задача. Там як назвали оцю Даша тіктокерша, чи як оцю... Корейка. Даша Корейка. Цього, оцю... Ну, я толерантний, але я не знаю, як його вірно назвати. Я не знаю, откуда це все. Я не знаю, як це... Я взагалі не розумію, про що я розмовляю. Ну, там був Даша Корейка. Він? Був хлопець, який зробив операцію по зміну пола. Але і він на цьому заробив багато підписників TikTok і так далі. І зараз себе позиціонує як дівчина. І, в принципі, нічого такого. Бачиш себе як дівчина, це твоє право так себе вести. Ми живемо в світському суспільстві, це нормально. Але в більшості випадків багато помилок робиться за рахунок того, що вони не шукають відповіді в собі. Вони не хочуть зрозуміти, чому в мене це так. Чому це болить, або чому я роблю саме так. Чому оце в мене визиває цю емоцію. Що там всередині мною так маніпулює. Щоб розуміти, де свої травми. А травми вони мають як і позитивні, так і негативні наслідки. Наприклад, знову ж таки, така тема, якщо діти в сім'ї алкоголіки, у них є, знаєте, така, два шляхи. Або бути як батьки, або зовсім просто відноситься до цього з негативом. Все залежить від сприйняття. Так само і наші травми. Наприклад, постійна тяга до звершень, вона може бути як продуктивністю в роботі, так само, як і самовиснаження. І ці люди, замість того, щоб шукати, в чому їхня проблема, що їм болить, вони виконують ті дії, які просто симптоматично допомагають. Вони шукають визнання, вони йдуть за піаром, але це така, ну, тобто за те, щоб у них були підписчики, щоб люди ними цікавились. Але потім наступає момент наркотичної залежності, і люди просто-напросто роблять собі те, що в своїй особистості йде во вред. Вони не позиціонують, ну, вони не розвивають себе, не говорять про свій стиль життя. Їхня задача стає просто набирати аудиторію і щоб їм хлопали. І навіть якщо вони вже всередині розуміють, це біда, вони це роблять, бо це все, це влічення. А потім по концу про них все рівно забувають. А їм нужно це. І люди тухнуть максимально. Намагаються ще щось робити. І вони замість того, щоб шукати щастя в своєму житті, вони тягнуться за цим швидкоплинним. Таким як публічність, таким як це називається? Боже, прости мене, словник української мови. Хайп. Ізвісність. Хайп. Да, вони шукають цього хайпу, а на ньому постійно не можна бути. А як ти думаєш, яке вирішення може бути даної проблеми, щоб направити молодь в правильне русло? Ну, хоча б частково, ну, да, або давай, певних людей. Давай, із цього виводимо следующее. Але коли одні бачать поведінку цих, вони так само, бо це круто, прикольно, починають десь копіювати. Плюс, якщо вони бачать, що це дивляться там мільйони, прикольно, класно, а я теж хочу. Вони починають пробувати, да, попочатку це прикольно, але знову ж таки, я говорю, що замість того, щоб просто самовиражатися і спілкуватися з людьми, там поширювати себе, бо просто хочеться, це теж нормально. Вони починають за цим гнатися. Вони не розвивають себе, і, а, ну, ви зрозуміли, що дивіться. І коли оце йде вже культура поширення, чому мене в певний період лякав TikTok, чому дорослих лякали челенджі, які були у нас? Тому що все, що хайпове, це не значить, що воно хороше. Воно просто хайпове. І так виходить. У нас молодь, яка в якийсь момент задумалась про те, що от пубертату дитини. Вона себе шукає везде, що в тілі, що в голові. І виходить, вона себе шукає. І що? Замість того, в той момент її перебувають всі думки, коли вона відкрила TikTok і глянула не просто розважальний контент, де, ну, розслабилась, посміялась, ще щось. А вона починає дивитися один, другий, третій відос. Просто починає себе копіювати. Дивиться, там люди щасливі. Люди улибаються. Вона починає копіювати. Вона теж улибається на камеру. Робив все те саме. Але початкове питання, як було, не вирішене, так воно і залишається. А чи не вважаєш ти, що дана проблема, наприклад,
може тягнутися ще з виховання, з початкових класів в школі. Всі і... проблеми тягнуться оттуда. Ну, а чи це не може зараз ці бути проблеми з неправильно сформованою програмою освіти, школи і так далі? Це тому що так. Дитина батьків бачить менше, бачить більше вулицю, бачить більше вчителів освіту. І поки вона формується до 16 років, вона формується вже... людиною з якимись психологічними порушеннями, які потім виростають в цілу проблему і в загальній масі. Тобто, якщо це ми бачимо багатьох людей, дітей, які підлітки, то значить це проблема загальна. Тобто, як ти думаєш? Так, да, є слушна думка, тому що зараз багато всі з нас підписують на ці мотиваційні штуки, читають книжки по саморозвитку. Багато хто з нас, так? Це хто? Да. Я не підписую. Ну, одна третя це вже виходить. Це ці всі книжки. Ти можеш. Ну, ні. Не окрім. Книжки, хто по психології, що по мотиваційні. Те, що стосується, хто вивчає маніпуляція, психологію. Маніпуляція, та як це зробити. Дивіться, вони, в принципі, всі пропагують одну штуку. Треба себе прийняти і поняти, щоб цим всім користуватися. Не все треба прям по поличкам розложувати, але треба зрозуміти якісь певні закономірності і плюс добавок реально прийняти і поняти себе, що щось собі отаке і полюбити. Полюбити себе. Ось, що головне в житті для щасливої людини. Полюби себе, вона почне, в принципі, по-другому дивитися на світ. Коли всередині, уже знаєте, якось все стоїть на своїх містах і держиться. То вона якось і по-другому реагує, вся ця подв'язка на ці життєві невзгоди. А коли там глушитель проволокою прикручений, то воно, знаєте, я так колись машину продавав. Я продав її перекупу. Він думав, він каже, оце ти навіть, як їхав продавати машину, я не помив? А я кажу, ні, а по факту це я її помив. Ну, забули. І ось, в принципі, я... погоджуюсь з тим, що для того, щоб людина прожила щасливе життя, і зазвичай людина буде доброю, тоді, коли вона розуміє і приймає себе. Вона тоді може і дарити любов іншим, і взагалі приймати, що вона хоче, що вона не хоче, і бути повноцінною, гармонійною, більш-менш. Але що нам кажуть у школі? У нас є програма, у нас є завдання. Оце – хорошо, оце – погано. А в житті нема хорошо і погано. В житті є причина, наслідок. І те, що ти хочеш. Я, наприклад, турбуюсь про маман не того, що так надо, а того, що я хочу, щоб моїй матері було хорошо, тоді буде хорошо мені. І з того, із мого хочу вилазить моє надо. І того, якщо я хочу так, то я должен зробити отак, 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 і на це звертати увагу. А нас учать, оце надо, щоб було отак. Чого? Ну, це знаєш, що зараз все рівно... Ні, іде. Це по чуть-чуть... Потрошку йде напрямок неформальної освіти. Це тільки попускають, і вона др-др-др-др, і поїде. Все нормально. Так само ось, наприклад, у нас в молодіжному центрі ми займаємося неформальною освітою. Тобто до нас може молодь прийти і знайти ті тренінги, або, наприклад, ту інформацію, яка їй знадобиться в житті саме. Не конкретно школа, що от 1+1 дорівнює 4. І це із-за цього 1+1? Люди, в принципі, не копаються в собі, а коли бачать якийсь прикольний образ, намагаються йому той. Відповідати. Тобто нам, щоб до нас... В принципі, людина завжди намагається щось от кудись брати. У нас щось оригінальне для нашого мозку – це взагалі проблема. Він завжди все компонує. Але є, знаєте, є прям явне ведення за чимось, а є ще хоча б з аналізом. Це, типу, ти ведеш до того, що... З технічної сторони це називається плагіат. Щоб до немає нас, в цьому щоб, світі оригіналу взагалі. Щоб до нас йшла молодь, нам потрібно стати хайповими і хайповими в доброму плані, ти маєш на увазі. Да. Перед цим було все добре, круто, класно, все розписано, все ясно, понятно, але воно не цепляє. Давайте так. Да, це все хорошо, але нам потрібно працювати з тими проблемами, які є, з тою специфікою, яка в нас є. У нас є молодь, в принципі молодь завжди така, але у нас є молодь, яка... В першу чергу, як стадо, простіть. Але ведеться туди, де прикольно. А потім уже, кому добре, кому класно, той залишається.
Чим більше ми приведемо масу, тим більше відповідність залишиться. Це у нас екстенсивний розвиток. Ну, нічого не мішає поєднувати екстенсивний за рахунок поширення з інтенсивним за рахунок розвитку самої якості діяльності, за рахунок модернізації цього всього. Відповідно, щоб молодь тут і вправді приходила, і ми приносили користь суспільству, треба відповідати тим запросам, які ставить молодь, і вдобавок закривати ті потреби, які у неї є. Все ясно і просто, ми про це завжди балакаємо, але ось, є схожі образи, є все інше. Коли людина буде більше довіряти, коли людина дужче відреагує, коли вона побачить або, ну, от людина відреагує на два моменти, або на щось схоже, або на щось кардинально те, що відрізняється. І отак нам потрібно, я вважаю, все-таки дивитися, що в трендах, чим молодь цікавиться. Це ж робота з людьми, а робота з людьми – це завжди аналіз. На подкаст це ж завжди в трендах. Ну, зараз так. Да. Зараз подкаст в трендах. І поки то... змонтуємо, може вийде. Так. Це один із моментів. Просто, я гадаю, треба дивитися, що хоче молодь. Давай, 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 і показувати, як у нас круто. Якщо ми будемо показувати, що ми самі щасливі, нам тут круто, класно, ми розвиваємося, всі плюси, то люди теж будуть сюди йти. Наступний дуже-дуже важливий момент. Ми забуваємо, що перед нами сидить волонтер, активіст Бур. Бур-бур-бур-бур-бур-бур-бур. Бур-бур-бур. Трактор. Так. Михайло, Мішанько, ти вже давненько працюєш як волонтер. З початком повномасштабного вторгнення ти був тут в Ахтирці? Так, да. Ну як, дивись. З приводу цього питання. На початку, в перший день, ми виїхали за місто, у нас є заміський будинок, і там заміський же, правильно? Там немає різниці. Заміський. Хай буде заміський. Дачка, коротше, є. І, коротше, на дачку ми поїхали. Чому туди поїхали? Бо почали телефонувати родичі з сім'ями і все інше. А плюс одних ми побачили поряд, і я такий, поїхали. Їх там чоловік 12 вже зібралось. Типу, біля воїнської часті, всі місці збиратися, ну, там дітей штук 8, думаю, штук. Десь 8 дітей. І давай же, кажу, поїхали вже з нами. І ми туди всі приїхали, це було 24-го. Дача заморожена на зиму, вода злита, станція відрізана. Давай же це все діло робить. Надо запустити, затопити. Насос тече, на самотек, воно кипить, нормально. Потім все вирівняли, воздух вигнали, воду набрали, все стало чудово. І тут случається косяк. Ми цей вопрос рішаємо. А далі Міша сидить на дачі і розуміє, що мамо, благословіть, а мама врьове і все, і хоч ти вбийсь. Думаю, якось той, знає і сахар, все, коротше. І тут, от той момент, в мене оцей був синдром вижившого, і в принципі, мене ще дуже їло те, що я вже не говорю про те, що пішов би я військовим, тому що ну, я не навчений, я на це не вчився, я не назвав би себе людиною з агресивним бойовим характером по життю. Ну, тобто я не такий. Але волонтерить, організовувати, вирішувати питання я міг би. Плюс завали. Я розумію, що воно, як воно. Плюс підтримка людей з релігійної сторони. А я сижу там, і воно мене їсть. А в мене тут ще, виходить, три людини, три чоловіка, крім мене, один потух, просто потух. Через те, що війна починається, да. Ага. Ну так, да, в принципі, да, він потух. І ще два не розуміють, де що тут як. Якщо автономний будинок, там потрібно розуміти, де заходить, де виходить, що робить, в случаї чого. Зараз світ є, зараз світа нема. І я єдиний, хто там що знає, і тут, виходить, нас троє і 21 жінка і дитина. Ого, плюс три це, собаки. Це так багато людей приїхало туди? Так. Да. І я якби, а мене ні в какую. І десь всередині я розумію, що поки ти тут, вони ще тут. Тобто вони можуть бути тут, поки ви посеред поля, і ти, ну, ти поняв, коротше. І в мене оце воно в різні сторони рве. Хочеться і сюди приїхати. І я ну так, да, я розумію, що тут болить, що це гребана емпатія. Її іноді треба навчитися виключати. А ти сидиш, воно тебе отут колоте.
Да, там самоліти літали, все, але ти сидиш мати колоти. І в той момент я вигорів. Просто із-за того, що я сидів на місці. Нужно було цей вогонь кудись дівати. А я просто-напросто, я вигорів. Я почав читати про рози, як їх розсаджувати. Ну, тобто, все. Організовувати якесь життя там. Потім стало легше, почали люди роз'їжджатися, хто виїжджати, і тут... Це десь квітень місяць, да? Ні-ні-ні, це було через два тижні, у нас... Це 24-го, а через два тижні нам якраз під дом прилетіло. Я там був за час, так що... Я тільки почав їздити додому, тільки вже, ну, якось у них стало легше. Почав уже дома там протаплювати, ще щось робити. Прильот додому, опять паніка, рьови і все остальне. Матері сахар. Тут батька не стало 3 місяці назад, ну, тобто його не стало 30 жовтня, а це 24 лютого, ну, там трішки більше, 4 місяці. Вона ще не відійшла. І тупо так всередині, це воно реально вигло. Але, а це все діло, звільнило місце. Перше, що я почав, куди я виїжджати, і що я почав займатися, я почав їздити у церкву. Нас не вистачало тоді служителів, ну, священнослужителів. Тоді я ще був і подияконом, це ще церковний священнослужитель, туди-сюди. Але людям іноді треба було просто побалакати. А в мене тут, ви розумієте, в мене за ці 2 тижні, поки я сидів без особи якихось задач для міста, ну, волонтерських, у мене просто такий, і тут люди хочуть побалакати, я їх вислухаю. У мене просто, я хоч щось роблю полезне. Потім наступив інший етап. Ми вже поступово приїхали сюди, я почав завідуватися на армійську. Сашка, як почали спілкуватися, я бачу тут активності, нужну гуманітарку, зараз розвернув, ну, щось розгрузити. У мене просто був всередині вакуум оцього. Того, що я відчував провини, що коли у країні стався такий кризис, колапс, а ти саме більше всіх балакав перед цим, а коли всі щось робили, ти сидиш, ніфіга не робиш. У мене тоді просто відключило. Я себе опустив ниже плінтуса за те, що балакать балакав, а як діло подошло, сидиш отут. І вроді би все логічно, 21 людина, тут, ну, це теж відповідальність. Ти єдина людина, з яким, яким там захистом, все інше, ти знаєш, що тут, але мене всередині просто-напросто виїдає. Там болить, там ще щось, плюс. Ви реально знаєте, що допомагали, які слова? Хлопців теж, громадських діячів, Ігор Ганенко мене дуже підтримав тоді, коли він написав «Тобі ще відбудовують, підожди». Угу. Вони були в Сумської ТРО, і він каже, ну я щось, як ви, хлопці, що там? «Тобі ще відбудовують». Тобто, ну вони знають, що я займаюся будівництвом. Вони, і ці слова «підожди, твоє діло ще буде, успокойся, все нормально». Типа, єсть, ну, він тоді сказав, що те, що да, тобі ще буде відбудова, ти цінніший кадр на інше. І якось на це себе налаштував. Зараз буде час, коли я буду робити. Громадська діяльність, попер, роботи своєї ще не було, давай туди, в основному цілими днями, дома мати психує, моя нема, а я тут. А мене дирка закривається оця внутрішня, я нахожу себе. І бур, ну, МЦ, відповідно, я в бур. Тут почав... треба поставити, що таке бур? Так. Да. Будуємо Україну разом. І таким. Вони собі заберуть ці слова. Тоді давайте перепишемо. Будуємо Україну разом. Громадська організація, створена після 2014 року. Владік, що ти там крутиш? Коротше кажучи, да, це от поступимо цієї лірики. Почав поступово бути тут і вирішують всякі дрібні питання. У нас там екодія була. Розуміємо, що у нас, коли пройшла активна фаза військових дій, тут в громаді є проблеми, які треба вирішувати. Плюс, окрім цього, є ще проблеми в релігійній громаді. Всюди є проблеми. І доки там воюють, нам треба тут робити. Окрім того, що там воювати, дуже допомогла співпраця з пінами. Угу. Тому що ми ходимо по людям, і я розумію, що да, наступ, все добре. Чи все не добре? Коротше кажучи, війна – це само собою бойові дії, але війна – це ще розруха. І ось бабуся, якої ні дров, нічого, яка єлі балаки, живе сама. Ось сім'я з дітьми. Треба робити. Ось, що у нас ще там було? У нас, окрім, да, ні, багато дітей, не само собою.
сім'я з інвалідами. Тобто ти бачиш, що у людей з хатою проблеми, проблеми з харчуванням, проблеми з довідками. Реально, деякі люди не розуміють, що як оформляють. Ти починаєш точечно вирішувати ці хоча б маленькі питання, ви починаєте про це комунікувати, і реально ти починаєш відпускати від цього синдрому вижившого, то, що ти що-то робиш. Тому тут, не знаю, мені і Буру, я їм це велика вдячність за те, що я змог видихнути від цього. Бо мені реально було в той момент дуже, оця фраза в голові, ти більше всіх балакав, а ти ніфіга не робиш. Все. І ти сидиш, ти я потухший був. А порівняно з тим часом зараз, які нас ти? Надо ділати. Надо кучу всього ділати, у людей проблеми не закінчили. В цілому я маю на увазі бойовий. Об'єктивна оцінка реальності. Бойовий. От, про те, що тоді думав, от, там бомблять, невідомо, що навіть буде далі. І зараз, коли все в нашому регіоні більш-менш закінчилось, і можна дати оцінку. Ми не знаємо, чи воно закінчилось. Дивись, ну, зараз будь-який момент. Я маю на увазі активні бойові дії в нашому регіоні. Поки що, так. В будь-який момент може статися і контрнаступ з їхньої сторони. Хто знає, що буде завтра. Але от того, що буде завтра, просто поки ми будемо ждати, купа людей просто переживуть цю зиму. Треба допомагати. Ось, Успенська. Успенська 2. Ви в нашому просторі знаєте про цю проблему. Я не знаю, вийде подкаст чи перед цим, чи після, коли ми вже почнемо. Певно, ми вже почнемо це робити. Є люди, які потребують саме нашої допомоги. Тому що гуманітарні місії, благодійні фонди, міська влада. Є такі моменти, які не можуть вони перекрити. А ми є тими, хто може це все діло з'єднати і позакривати ті ланки, тому що ми доволі гнучкі, ми можемо закрити ті от цепочки, які вони самі не можуть з'єднати. Як, наприклад, з Успенської 2. Ми виконуємо цю частину робіт, а ці вже будуть виконувати інші. Тому що ми ось закриваємо ці всі моменти. Ми робимо повну пряму, і люди в ітогі людина залишається зі своїми дітьми в цю зимку. Ну, цією зимою. Можна так, без імен, без уточнень. Ні. Ти можеш просто конкретно описати ситуацію, про що йдеться. Бо, наприклад... Ну, це з приводу Успенської... Запіки. Да, пі-пі-пі. Та я до того часу, я вважаю, ми вже висвітлили. Ми вже висвітлили. Не дуже хотіли... Ну, ми будемо висвітлювати ситуацію, тому я гадаю, тут а той. Ні, якщо ситуація висвітлюватиметься, то можна, звісно, але просто описати ситуацію, яка є. Так, я максимально зараз завальовано, але я все рівно вже назвав там дату, ще хтось буде перетягувати. Або... Коротше, біля епіцентру обстрілів у людини півхати пішло тріщинами, просто газоблок пішов тріщинами. Вікна само собою, все повилітало, криша треба міняти, там значні руйнування. Ніяк. Будівля признана жилою, тому що, значні руйнування в плані, це коли вже там невозможно зайти, а там ще якось можна ходити. Але в будь-який момент, не дай Бог, ще щось, сильний вітер, і воно з його сложе. Людина, це мати-одиначка, у неї п'ятеро дітей. Видно, що дітки ухожені, все чудово. Видно, що мати біля них турбується, але зараз вона залишилась без роботи. Відбудовувати все не можуть благодійні фонди через те, що у них зараз у них йде етап екстреної допомоги. Обмежені ресурси. Обмежені ресурси, так. Да. Вони не можуть. Просто швидко закрити нагальні потреби, да. Ті, що є. Соцзахист теж. Вони не можуть залишити дітей в холодній хаті. Навіть якісь ще ті півхати з тої криші, все рівно воно дує. Воно продувається. І, тобто, соцзахист не може дати... Ну, зараз реально купа людей немає де розмістити, де поселити, наскільки я розумію. І от є два варіанти. Або там робиться теплий контур, нормальна хата, щоб хоча б було тепло. Або забирають дітей туди, де вони будуть без матері. Звичайно, їх не заберуть у неї взагалі, тому що це не вона винна. Але вони будуть розділені на певний час. А коли будуть ці панельні дома по весні, чи не будуть? А людина зараз тут просто без роботи. Вона ніяк. Тут п'ятеро дітей, уявляєте? І в цьому випадку ми виконуємо оту проміжну ланку. Для того, щоб там виконали роботи People in Need,
ми повинні там виконати попередні умови, попередні демонтаж-монтаж стін. Тому що, якщо вони будуть робити стіни і все, дуже великий обсяг, це вважається значним руйнуванням, і ми робимо клад зі своєї сторони, вони роблять клад зі своєї сторони, а потім, скоріше всього, там ще буде інша адресна допомога. І діти зможуть залишитися з матір'ю. Нічого такого ми не робимо, але це просто хтось повинен робити. Все. Ну, ми бачимо проблему, ми намагаємося її вирішити. Да, я перед цим сам казав, неможливо всіх обігріти, неможливо всіх обійняти. Всім то казати, всіх навчити. Але тих, кого ми побачили, це банальний егоїзм. Якщо ми пройдемо мимо, то нам потім з цим жити. А я не хочу з цим жити. І плюс добавок, якщо ми зараз можемо, ми це зробимо. Думаю, глобально і локально. Я дуже вибачаюсь, мені треба терміново відійти по громадським справам. Мене зараз клонують і замінять іншою людиною, яку так само будуть звати Влад. От я і появився. Підхудав. Да. Трохи підхудав. Мене взагалі, я не знаю, може відійду трошки від теми, але мені цікаво взагалі зрозуміти, як ти почав співати. Зніматись в кліпах. Які знімає Влада. Хто ж їх знімає? Хто їх знімає? До речі, цікаво, що Влад, ну той, що кліпи знімає, він ні разу і не питав за це, як воно це пішло. А тут доволі ясно і просто. Як мене колись запитали, що ти співаєш. Це... Бо є голос, так? Да? Ні. Бо мені подобається. А я не вмію не співати. Ну це, блін, така фраза. А в тебе було таке, що ти в дитинстві? Ну, правда, я не вмію не співати. Ні, коли ти почав... Та я горлопак. Ну, не просто, щоб там вдома співати, а десь на сцені або записати пісню. Ну, більш-менш на професійному. Ну, не то, щоб на професійному, ну, серйозно. Ну, співати, то я ще школа, музична школа. Ну, в музичній школі я там в хор ходив, я там не займався вокалом, прям вокалом. Потім в гімназії в Сумах займався, але теж на конкурси не їздив. В СумДУ вже я поїхав на першому курсі на перший конкурс, потім далі конкурси, один, другий, третій. Потім, ну там, коротше, це ще було разом з карантином. Карантин перебив, звісно, цю всю двіжуху. Я ще на першому курсі хотів вже активно в це вриватися. То я почувствував, дав, це воно. Це воно, це те, що я можу, плюс ніяких рамок освітніх. Але карантин, обмеження діяльності. Тільки ми знову опять війна. А коли ти першу пісню записав? Ну, в студії я записував. В цьому році, так? Да, в студії я записувався то ще в СумДУ, але це були записи на концерти. На конкурси якісь, так? Ну, на конкурси ми ж вживу. Мається на увазі це, ну, на якісь такі, на відео треба було там. А от саме пісні авторської. Тому що, по правді кажучи, зараз із ті пісні, що вийшли, що бачили кліпи, ні одна із цих пісень не є із моїм текстом. Я не знаю, я ще досі не розумію розмежування власна пісня, не власна. Ну, чого вона власна? Вона гурту. Ми разом... Ти ж її заспівав. Ну, там, де вокалістом був я, так. Да. Ну, перша це була, певно, вишиванка. Ще в тому першому варіанті, до дня вишиванки, коли ми її поставили на книжі. Її просто поставив в колонках, бо тоді відмінили всі заходи через артобстріли. Це вишиванка в першому її варіанті. Потім, прошу вибачення, потім почули знайомі, попрохали зробити якийсь відосик. Я сестрі набрав, вона взяла відос той, що крутився на телебаченні. Там, де люди в вишиванках змінюються, там одягаються в звичайні там, професії лікар, ДСНС. І це все діло вилежили на Фейсбук. Це було літом вже? День вишиванки. Травень. Травень, так. Да. Десь в травні. Чи на початку червня. Боже, день вишиванки, травень. Ну, то немає. Да. Коротше, вони виклали його. Розуміти, ми просто зараз от записували. Тобі треба погоду, погоду розуміти, коли там яка була, так? Да? Просто треба зрозуміти, там, от коли була ця перший раз ця пісня, і от зараз з нею ж типу, перейшли якісь такі от... Вона була, то я скажу, десь у маю. У травні. Вона була записана в травні. В принципі, вона була, по правді кажучи, одноразова. Але потім... Потім... Оце ось коли записувався на конкурс від СумДУ, я все відео робив в Ахтирці.
І коли я робив відео в Ахтирці, ми її трішки доробили, я її відправив своєму вокальному керівнику в Суми, вона сказала, отут можна ще кое-що вставити. Давай ж її чистіше зробити, я її переспівав получше, я за це время трошки її вспівав, плюс ставили кусок репа, і оце вона зараз в такому форматі зробили. Плюс Олександр Гордієнко, наш саунд-продюсер, композитор і такий дядько, не може ставити його на півшляху і починає її максимально удосконалювати, доки він не отримає, коли при прослуховуванні її задоволення таке, яке вона повинна бути. От за що от дядю Сашу обажаю, за те, що він постійно в пошуку, він розвивається, він робить це або ніяк, або хорошо. Або по задачі, як було вишиванка в началі, тобто їй треба було швидко. Плюс я забіг, записали, все. Отака була задача. Тоді. А зараз, коли ми це випускаємо як нормальний сингл, я маю надію, він уже буде на платформах. І от зараз ми його покажемо тут. Та вряд ли, якщо він буде, да? Ми не на платформах, а покажемо коротше, відео. Кусочок відео. Да. Несе ти російський бред, немов виття собаче. За колосково хіт і бренд світ визнав за найкращу. Батьки наслали москалям, що ти немкою рушник. Ви маличка не читали, а нам серце він проник. У житті ми научились між рядочками читати. Ми по класиках учили, як за красні постоять. Не таскайте биті фейки, що знайомі нам давно. Зруйнували ми всі рейки. Наша сила вишиванка, материнський грушника. В українських колесанках, що співаються в хатах. То, коротше, оце вже робиться як сингл. То він з нього витягує, він пробує, я переписую, щоб воно чисто, круто і класно. Скільки ще, помимо цієї пісні, виходили ще ж на День Незалежності одна. Є «Ми нащадки козаків», Світлана Івановна Корнієнко, автор слів, «Їхали козаки» до 14 жовтня. Зараз, от я не знаю, що вийде, чи то вишиванка, чи то сутінки. Я сподіваюся, що і те вийде. Взагалі, як ти думаєш, ці негативні події, які вже майже рік на нашій країні, вплинули позитивно на розвиток української культури та кількість взагалі маси тієї культури, яка зараз як в музиці, в гуморі, всьому з'являється? Так. Да. Ще в перші дні війни, я як людина, яка навчається на історика, я одразу розумів, що це добре. По правді кажучи, цей виклик. Уберемо, що це смерті, що це проблеми для нас з вами, але в історичній площині війна – це криза. А криза при подоланні – це завжди потім йде розвиток. Ну, це йде розвиток і плюс добавок згуртування. Ну, в нашому випадку це буде як згуртування. Слухайте, російська держава, Радянський Союз, в принципі, держави, які побудовані на ненависті, на агресії до когось, то в нашому випадку українцям треба б зараз ця агресія для згуртованості, а потім під час відбудови буде ця агресія. Плюс, ну, не агресія, потім буде єдність. Але це все таке. Головне, що дала війна, це під час війни немає сірого. Є біле і чорне. Хоч сірий залишається, але для зручності йде білий і чорний. Отак і у нас. Білий і чорний нам дасть можливість піти і робити. Просто через те, що ми розуміємо, що у нас є токоми і все. Плюс приводу культури і всього, контент, який був російський, через те, що він тепер ворожий, він і був, в принципі, ворожий, я не знаю чому. Я теж його слухав, я таки задумався. 8 років, як так і надо. Вони ж не винні, це все Путін. Всі ми про це подумали. Гарні росіяни. Да. Поки не зателефонували родичі з Росії з фразою, та що ви шутите? Нічого вас там не бомблять, то вам кажуть. Це просто бомба. Бомба теж була. І коли у нас цей контент виходить, вакуум повинен чимось заповнюватись. І нарешті він заповнюється тим, що є нашим власним. Ну він же ж теж, він же не почав заповнюватись через те, що зник російський. Почав заповнюватися, тому що його почало виходити набагато більше, ніж виходило до війни. Просто
такий неймовірний потік нової музики, ну, всього нового. Приходять люди, які взагалі не займалися, їх, ну, ніде не видно було. І ти дивишся, от пісень куча, ну, взагалі там рок-груп, електроніки, просто no comment. Не встигаєш, ну, неможливо все переслухати. Тобто, як якийсь імпульс різкий, ну, дуже схожий, ну, особисто мені, з тим, що було в 2014 році. Коли було в 2014 році, тоді було теж піднесення української культури, і з'явилась куча нової української музики. Але зараз, як мені здається, трішки більший імпульс, ну, да. І масштаби. В чому ще різниця? Всі, пам'ятаєте, як Калуш, Альона, Хардкіс, Козак Сістем. Ми їх почали, по правді, слухати не під час війни. Ну, в сенсі, не під час повномасштабного вторгнення 24 лютого. Почали ми його слухати перед. Ну, я вривався на концерті Калуша в Сумах перед цим, у лютому. Це був визги, писки, і це було круто. Українську культуру почали вкидати продюсери. І це моя особиста думка. Трішки раніше, тому що вони бачать, що на неї є попит. Шановні, ми з вами молодь, яка підростає. Ми з вами народилися в Україні вже. Ти ж теж, да? Так, що ти так дивишся? А ну, я і не дивлюся тебе, гадаю, 40. Думаю, 43, совок. Ми з вами не бачили іншої держави. Ну, ще Шева як там. В 90-ті ще було хливке таке. Половина вважала, що вернеться. В 90-ті, до речі, в 90-ті був дуже неперехідний. Було дуже такий гарний імпульс української музики. При тому, що ні, не за музику, а взагалі за культуру. Я про культуру кажу. І були, наприклад, фестивалі там Червона Рута і так далі. Ірина Білик. І пішла така українізація прям і такий... Було модно ставати чимсь українським. І, до речі, про це навіть я, ну, кучу разів інтерв'ю чув, що в Донецьку з'являлись, в Луганську гурти, які співали українською і хотіли бути українськими. Тобто на них навіть оця українська нова хвиля вплинула. Тоді був такий поштовх, який продлився десь, може, до 2000-х, поки знову не засрались там всякі Меладзе, Корні, і знову ця руська хвиля перекрила все те, що було українським. Але хвиля була немаленька, з 91-го десь, а так, до кінця 2000-х. Ну, так, да, до речі, я згадав оцих всіх Пономарьов, Ірина Білик, вони ж там з 90-х почали, ну, в принципі, вони літати. Були, ну, там Пономарьов ще в 2000-х, то я трошки загнув. Ну, він доплив чуть далі. Да, так, просто монотонно. З приводу чого? Я в сенсі, що ми, от я народився в 2002-му. У 2002-му, не 92-му, 2002-му. Господи. Просто, ну, я кажу... Ти ж не молодий. Це просто больне питання. Це просто болюче. З приводу. Дивіться. Я дуже часто говорю слово «біль», треба йти до психотерапевта. Я народився в 2002-го. Якщо в 90-ті ще, можливо, звучали якісь думки, чи вернеться совок, чи не вернеться, чи ще щось. Я, коли формувався, навчався в школі, я не знав нічого іншого, крім України. У мене був вибір поїхати кудись або знаходити себе тут, але я не бачив нічого іншого, крім України. Відповідно, коли наше покоління підростає, нам, і, звичайно, ближче чути щось українське, ми хочемо цього. Просто так сложилось. Українська музика і до цього вже почала підніматися на новий рівень. Нам показували, що це круто, класно. Просто війна дала ще такий пинок. Все. Ну, а на тебе, як ти думаєш, таку кількість пісень, яку ти випустив цього року? Це... Ну, так, да, це теж дало. Тому що зараз на це є попит. А взагалі те, що от, як ти випускаєш власну музику, який фідбек тобі це дає, або яку реакцію ти хотів би на це побачити? Тобто ти відчуваєш якийсь взагалі взаємодію з людьми, чи допомагає їм ця музика, чи потрібна, чи це просто... Твоя власна ти вірно сказав, чи допомагає. І як твоя, твій психологічний захист до всього, що зараз відбувається. Тобто ти таким чином себе якось розслабляєш і всю біль виганяєш за рахунок пісень. Я вважаю, що музика – це чи при прослуховуванні, чи при виконанні її, вона повинна викликати емоції. Іноді вона не просто викликає емоції, а вона за маленьку емоцію, яка вона викликає,
тягне те, що всередині. Я можу і сам вдома поспівати. Я не вмію не співати. Тобто я перестану займатися, там, наприклад, випуском пісень, публічність. Ну, але все рівно вдома я буду співати. Я це люблю. Я буду співати в компаніях, я буду співати, і ходячи по етажам, просто то, що я це люблю, у мене горлянка для цього дана. Все, я просто не вмію цього, мені нравиться це. Я люблю, я так виражаю свої емоції. Все. Але, випускаючи пісні, я хочу, щоб люди також оці емоції переживали, і щоб їм по концу ставало легше. Навіть коли людина прослухала сумну пісню, яка змусила її плакати, їй потім стане легше. Їй потім стане легше. Або коли вона буде турбуватися, вона послухає «Їхали козаки» і така... Да. Угу. Ось, угу. Вся задача. Щоб коли вони послухали «Вишиванку», люди більш так... Надихнулися. Да, от тут надихнулися. В сутінках мені хочеться, щоб просто всі випліснули. Це угу. Все, що йде... сум, давайте так. Для долі, для всього того, наше життя – це піщинка. І зазвичай, якщо все якось приводить до якоїсь площини, все воно похоже, всі наші життя, в кожного є такі моменти, у більшості є такі моменти. Саме тому пісні об'єднують і цепляють. І хочеться, щоб воно допомагало переживати оці всі всередині емоції, щоб коли воно застається, воно починає гнити. Хай лучше воно вийде, да відпусти. Така задача музики. А особисто тобі що допомагає? Так само, як і робота в молодіжному центрі, так само, як і чому я служу в церкві. Мені добре, коли людям добре. Оця емпатія, я тобі кажу. А себе ти взагалі... Це прокляття. Аналізував, як особистість, як ти себе більше асоціюєш, як волонтер, як музикант? Чому я це роблю взагалі? Да, аналізував, звичайно. Є моменти, коли всі ми не завжди з добрими помислами, іноді, і навіть коли ми проходили по людям, і в мене, наприклад, починала вже бути якась не агресія, але така роздраженість. Потім ти, звичайно, аналізував, себе попускав, тому що, всі ми різні. І треба, якби, бути пом'якше взагалі в цьому світі, тому що не знаєш, що буде з тобою завтра. Взагалі, я довго думав, чого я взагалі цим займаюся. Чого мені от нравиться займатися тим? Це інтим. Ні. Чого ми там ще записує? Якщо ні. Так, здається, у нас падає напруга. Це відключення. Або генератор. Коротше кажучи, що я це ділаю? Ясно і просто. Я думав, що це якась травма всередині, що я намагаюся себе знайти. Тобто закрити оці свої власні потреби, що я людям допомагаю. Але навіть коли я людям не допомагаю, мені, в принципі, нормально. Тобто немає того, що, знаєте, знайти, немає комплексу спасателя чи синдрома. Ти зрозумієш, що треба людям допомагати? Ні, просто я це можу. Я кайфую від цього. Все. У мене два варіанти. Або кайфувати від цієї житті, або ні. Мені приносить, коли я чувствую себе повноцінно, мені приносить задоволення, можливо, самореалізацію, без різниці. Є просто факт. Коли я роблю щось хороше, мені по кайфу. Навіть коли я роблю свою роботу, я стараюся її зробити не вигодно, а хорошо. Щоб всі по концу стали, і хорошо. Десь я менше заробив, зато всім хорошо. Я чувствую, що воно да. Оце, пам'ятаєш, коли ти живеш, і в тебе таке да, значить все хорошо. Значить ти не зря живеш. Максимальна гармонія. Да, бомба, все. Взагалі не заважає займатися волонтерством і як суміщати це разом з роботою? Звичайно, заважає. Просто доки ти молодий, тебе є. Доки ти молодий, ти супергерой. У тебе є стальна печінка, безкінечні часи безкінечні часи без сну. У тебе є просто якісь кам'яні ноги, поки тобі не стукає 25, да, Ігор? 28. Живий. живий. І... Правда, пане, чуть мікрофон. Просто прибігаєш додому і падаєш, і все. Є два варіанти. Або так, або не так. Але я бачу розвиток. Як особистісний, так і кар'єрний, тому що коли ти
в оточенні тих, хто розвивається, ти і сам розвивається. Да, є просадка. Кажу чесно, у мене вдома непообрізаний виноград. На вулиці листопад. А мені не до того. Але поки немає жінки і дітей, це прощається. Яку пораду ти можеш дати молодим людям, які, можливо, хотіли б чимось допомогти, наприклад, не знають, що зробити гарного, тобто де знайти собі якусь роботу або чимось допомогти, або не наважується це зробити, з чого людина може почати? Як волонтер або, ну, взагалі, якісь гарні взагалі справи? Взагалі себе волонтером не вважаю. Я вважаю, що я не... Ну, волонтер просто поняття розтяжиме. Я більше себе вважаю активним громадянином з активної позиції. Все. Ну, просто я бачу, треба рішати. Значить, рішаю. Просто мені... Отак. Ну, я не називаю себе волонтером. Да, ми виконували волонтерську допомогу, розносили людям, просто на добровільних началах. На добровільних початках. Так, без різниці. Ми робили це просто то, що там так хотілося. Тому що хтось повинен це робити. Це все фрі. Хто, якщо не ми? Воно як в'їлось в голову. Ніхто, крім нас. Да. Це тема в усіх громадських організаціях. Варіацій куча. Хто, якщо не ти, хто, якщо не ми? Ніхто, крім нас? Весь випуск слова. Да. Можна потім повирізати, а ти рекламу продасте, хлопці. Будемо як ведуть ставлять цитати. Да, це продасте, потім цілому купиться за те, що ви безплатно малюєте по всьому городу. З приводу чого? Поради молодим людям. Да. Що почати? Перше, зрозуміти, чи ви цього хочете. Правда в тому, що я зараз, коли вже углубляю все, так само, як у мене принцип, такий самий, як і в роботі. Давай оприділимося, що ми хочемо. Якщо ми кажемо «да», то ми робимо. Треба зрозуміти, чи людина це готова. Просто прийти погратися – це не варіант. Можливо, я зараз кучу людей відпугаю, але це моя особиста думка. Ми робимо щось. В будь-якому випадку це відповідальність. Якщо ти щось не можеш, в плані ти хочеш, ти не можеш – научимо. Якщо ти хочеш, і ти помилишся – нічого страшного, і справи. Але треба оприділитися. Якщо ти хочеш, то треба буде робити, питатися робити. Ти можеш не зробити, але ти робив. Ось, це набагато цінніше. Треба розуміти, що ти хочеш. Якщо ти хочеш допомогти, якщо ти відчуваєш, що в тебе всередині якийсь потяг, і тобі треба його кудись дівати, приходь до нас, у нас є, до речі. Треба одразу розуміти. Просто прийти побалакати – це все добре. Звичайно, це треба робити, тому що іноді люди не готові щось самі робити, але вони приносять до нас інформацію і проблему, ми вже її потім самі вирішуємо. Але якщо людина приходить і каже, я хочу, і я це так бачу, тоді треба брати на це відповідальність і це робити. Або ви просто до нас приходите і тоді нічого не очікуєте, тому що ми все не можемо вхватити. Правда. Але якщо ви хочете і ви шукаєте шляхів реалізації, готові брати відповідальність, ми поможемо, чим можемо. Ось моя думка. А взагалі, треба приділитися, що ви хочете, і треба бути готовими взяти за це відповідальність. Якщо взяти не практично, ну, а більш абстрактно, як наважитись це зробити. Тобто, ну, якщо не брати, куди людина потрібна і піти, і так далі, а як от самі для себе вирішити, що от я хочу допомагати, тобто моя місія в тому, щоб стати там волонтером чи ще кимось, щоб допомагати людям. Як це знайти в собі, або зрозуміти, що потрібно цим займатися? Ну, по-перше, спробувати. Спробувати зараз можна по-різному. І зазвичай людина сама розуміє, чи вона цього хоче, чи не хоче. Я, наприклад, нормально ставлюсь до людей, які ніяк не... Вони взагалі ніяк не допомагають, вони взагалі не активні. Ну, я аморфні. Вони аморфні в плані суспільства. Я до них нормально відношусь. Поки вони не беруть на себе відповідальність якусь і не виконують її. О, це вже щось на такому, знаєш. Хоч якийсь із плюс від вашого Хеллоуіна оцього. Це вже щось на старпьорському сказав, їй-богу. Просто розумієш, я людина, яка живе, да-да, ні-ні, того, що немає времени на це все остальне. Я вважаю так, ти чувствуєш, приходь, ділаємо, все. От так я думаю. Ну, є же, а є багато людей, які вагаються. Ну, а що вагаються? Ну, якщо, наприклад, людина до 24 числа жила одним життям, і в неї змінилося абсолютно все, наприклад, це можуть бути люди, які переїхали в інше місто. І в них абсолютно змінився, вся діяльність змінилась те, чим вони займалися, їм або вони не знають, чим багато вільного часу.
Немає взагалі того, що було до цього. Тобто всі знайомі змінились. І тобто людина знаходиться в такому вільному падінні. І вона не знає, що б вона хотіла робити, але точно знає, що не хотіла б залишатися в цьому стані. І шукає психіка вихід, чим зайнятися. І ти до тих, хто вже щось робить, і пробувати з ними. Пробувати, банально. Це може бути не твій вид діяльності, але ти поймеш, чи тобі подобається взагалі щось робити. Ти потім знайдеш. Але іти і пробувати з тими, хто вже робить. Не треба видумувати велосипед. Поначалу, коли ти хочеш займатися бізнесом, учись у тих, хто вже ним займається, кого ти знаєш. Не буде указувати тобі той, як правильно вести бізнес, хто ні разу не пробував. Або той, хто попробував, кого не вийшло. У нього є негативний досвід, а треба позитивний. Ну, негативний досвід, теж досвід. Теж досвід, я не спорю. Але він знає, що не так, але він не знає, як треба. Ідіть до тих, в кого вже вийде. Все, в кого вже вийшло. Хочете допомагати, ідіть до тих, хто допомагає. Хочете заробити, ідіть до тих, хто заробляє. Хочете говорити, ідіть до тих, хто говорить. Ми учимося спочатку людей, потім знаходимо своє і модифікуємо. Можемо прийти до чогось нового, допомагати людям. Але терять время і видумувати велосипед – це сродня демагогії. Просто. Зачем? Це нераціонально. Ну, у нас же все. Ідіть, пробуйте, дивіться. Звичайно, різні люди, різні підходи. Що для вас нове, але зазвичай не треба видумувати велосипед. Все, ідіть учіться в тих, в кого є. Поки ви самі до цього дойдете, ви втратите купу часу. Так само, як я говорю, а чому треба слухати батьків? Батьків треба слухати, думати своєю головою, але слухати і аналізувати треба. Чому виникли суспільні норми? Того, що люди жили купу часу і якось дійшли до цього, що лучше отак. Подумайте, чого? Спробуйте. Спробуйте на якомусь маленькому піддати критичному, ну, піддати критики і попробувати по-другому, що це для вас принесе. Але відкидати з фрази «це все фігня» я цього не розумію. Ну, не просто так же до цього дійшли. Ну, нащо? Не треба відкидати попередній досвід поколінь. Ми ж можемо дійти до більшого і до більш кайфового, якщо будемо стартувати з оцої точки, чим з полу. А, я забув. Давайте скажемо тост і просто... Я забув. Божечко, стидно, ребята, стидно. Слава Ісу! Напишіть в коментарі вашу відповідь. Давай, скажи, не знаю навіть, як правильно відповідати. Дивись, давай так, ти вже потихеньку виходиш з того віку, коли тебе можна називати молодим поколінням. Ні, Ігор, це ти виходиш з того віку, коли тебе можна... Він ще молодь... Молодь до 35. Молодь підростає. Підожди, я ще тебе постібу. Що б ти хотів сказати от майбутньому поколінню, яке трішки молодше від тебе, якусь пораду таку невелику, але щоб вони на неї задумались. І те, що тебе бентежить. От як весь в підсумок цієї часової бесіди. Не попробуєте, не узнаєте. Но перед тим, як пробувати, подивіться, як у других вийшло. Бо може, ну його лізти в оті сипучі піски. Я вважаю так по життю. Чогось хочеш – роби. Не хочеш – не роби. Ясно і просто. А. Істина проста. Під лежачий камінь вода не біжить. Хватить так, вже. Так, да, давайте по фразеологізму. Короче, пора заканчувати. Пока. Уходиш. До побачення. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментарі теж пишіть. Побачимося в нових випусках.